Ми на Тернопільському театральному майдані. У ці хвилини за моєю спиною збираються учасники маршу за тварин. Вони сьогодні пройдуть вулицею Руською та Замковою і повернуться на театральний майдан. Учасник акції Руслан Южин розповів, що для нього означає транспарант, який він тримає. Перш за все, захищати тварин і використовувати, як вже неодноразово сказано, в цирках, знущатися над ними. Перед початком маршу учасники розповіли про своє бачення того, як захистити тварин. Зоряна Бинда скаже, одяг з хутра та шкіри можна замінити на синтетичний. Я хотіла сьогодні розказати про те, що насправді люди, які кажуть, що без шуби взимку можна померти, чи без шкірянки можна захворіти, трохи не мають інформації. І тому я розказала про сучасні технології, сучасні тканини і те, як одяг може врятувати навіть в екстремальних умовах в горах, а про міські умови тут і не треба навіть нічого казати. Це наш член сім'ї, її звати Мегі, їй 7 місяців. І сьогодні ми тут, тому що ми дуже любимо тварин. І ми проти того, щоб їх використовували на різних експериментах, тому що вони так само живі, в них є серце, душа, вони дуже люблять нас, все розуміють і відчувають так само біль, як і люди. За словами організаторки маршу Людмили Чаховської, у колонії йшли близько 200 людей. Тварини не іграшка! Тварини не іграшка! Ми за це без тварин! Захист слабких справ сильних! Мудро криваве жлобство! Таку акцію проводять втретє. Ми підписуємо універсал гуманності, це є... Власне, універсал звернення до Верховної Ради вже цієї каденції, де ми також перераховуємо свої вимоги. І усі учасники маршу у всіх 24 містах України, де одночасно відбувався марш, підписується універсал гуманності. Ми тоді їх збираємо докупи і відправляємо органам влади. В універсалі гуманності підписали 192 людей, розповіла Людмила Чаховська. За її словами, універсал передадуть в організацію UA Animals до кінця тижня. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.